Маленьку Аміну добре знають у нас на телерадіокомпанії. Дівчинка неодноразово приходила сюди в гості до своєї бабусі. Не раз брала участь у записі передач. Неладне батьки запідозрили рік тому, розповідає тато дівчинки Олександр, коли Аміна втратила свідомість. Нам ставили токсикацію організму, але ми настояли как бы, на тому, що МРТ треба зробити. При МРТ ми обнаружили опухоль у нього в головці, небольшую. Ми одразу поїхали в Київ, обратилися в інститут нейрохірургії. А вже звідти лікарі направили родину у Національний інститут раку. Пухлина знаходиться у стовбурі головного мозку, і це перешкоджає зробити біопсію, тож медики порадили спостерігати. Упродовж року, каже батько, все було нормально до останнього МРТ. У нього опухоль увеличилась в півтора рази, зараз вона 5 сантиметрів, вона почти як спичечний коробок. Воно в такому місці, що воно не оперується у нас. В Європі це лечиться, такі болезні медикаментозні, хірургія там зовсім другая. Інша й вартість лікування, яка вимірюється десятками тисяч доларів, каже Олександр. А в родини таких грошей немає. Допомагає збирати кошти благодійна організація «Подих надії». Її керівниця Тетяна Юзепчук зазначає, Олександр тривалий час співпрацює з ними, сприяючи армійцям. Зараз допомога знадобилася його родині. Зараз в кілька клінік за кордоном подані документи, тому поки що ми чекаємо, яка саме клініка візьметься за Аміну. Але кошти вже починаємо збирати, адже, звичайно, розуміємо, що лікування за кордоном коштує тисяч доларів. Прошу допомоги усі. Усі, хто може допомогти, хто не знає, хто... Хто пережив, можна таке, тому що це дуже важко. У нас ніхто не може допомогти. Нам кажуть, да, є лічення, але це лічення 50 на 50. Нам сказали, либо же это, она только замедлит рост, но и продлит жизнь ребенка на пару лет, либо же даст толчок для того, щоб этот рак развивался ще швидше. Ми хочемо їхати за границю і ми хочемо лечитися там.